Всім привіт! Це коротенький огляд карбонової тростини Піонер. В кадрі ви бачите дві тростини, одна запакована, інша розпакована. Це моя тростина. Після поранення при довгих прогулянках потребує додаткову точку опори. І вибрав саме її. Чому? Зараз коротенько розповім. Всі матеріали, що цієї тростини, що цієї, одинакові. Конструкція теж сама, що ручка, все інше, сапожок. Відрізняється тільки конструкція замків. От, ці замки більш надійніші, це нова версія. Так, в принципі, одне і те ж саме. Тому будемо дивитися саме цю. У тростини стильний дизайн і продумана конструкція. Психологічно на неї легше перейти, чим на якийсь костиль чи палку. Ручка покрита протиковською гумою, яка допомагає надійно і нормально утримувати її. Можна так, можна так. Тростину я користуюся на протязі 1,5 року. І, в принципі, як ви бачите, майже ніяких слідів використання нема. Єдине, що насадка підтерлась трошки, але це не проблема. Перевага в чому, що можна легко зняти, поміняти. Плюс це дає те, що ми можемо використовувати на любій поверхні. Якщо топкий ґрунт, юбочка поможе вперти тростину. Якщо поверхня ковзка, вольфрамовий наконечник буде нормально впиватися, не буде скользити. От. Ну, а на всіх інших поверхнях, в принципі, використовуємо насадку. Насадка зроблена з гуми, яка довговічна. Тростину я використовую 1,5 року, як видно, мінімальні сліди зносу. Тростина ультралегка, її вага 180 грам, матеріал карбон, дуже надійна, міцна. Як бачите, за 1,5 року ніде нічого не поламалось, все нормально, ні разу мене не підвела. І, на мою думку, сама головна її перевага, це що вона має складну конструкцію, тобто розкрили замочок, телескопічно склали. І коли нам не потрібно, ми склали, положили там собі чи в рюкзак, чи в сумку. Коли нам потрібно, ми взяли. Тут от спеціальні є поділки, які вам дозволять підстроїти під себе висоту тростини. Максимально розкладена її длина 100 см, тобто 1 метр. Максимально складена длина 50 см, тобто пів метра. Тобто для будь-якого зросту вона підійде. В принципі, це все. Якщо будуть питання, звертайтесь, бережіть себе.